Йдемо далі. Сполучені Штати вимагають від Туреччини припинити приймати російські борти, які перед тим москалі по суті вкрали. Йдеться про борти американського виробництва. Очевидно, що про компанію Boeing йде мова. А Богдан Доліце, експерт з питань авіації, з нами на зв'язку. Пане Богдане, мої вітання. Вітаю. Для початку, чи є якісь офіційні підтвердження того, що дійсно Сполучені Штати тиснуть на Туреччину, чи поки це повідомлення лише преси? Ну, дивіться, якби офіційних поки що документів публічних не було. Ось, але я швидше за це дипломатичні канали працюють, тому що ми бачимо, що досить відомі ЗМІ про це почали писати. І ми знаємо, що в принципі з літа це не єдиний інструмент, якби який використовувався з точки зору все ж таки підвищення контролю за санкціями. Адже на сьогоднішній день відомо, що як мінімум з осені до Туреччини головною тільки російською авіакомпанією було виконано близько 2000 рейсів до Туреччини. Ого, нічого собі. А про яку кількість літаків іде мова, які можуть там стопанутися і більше не літати до Туреччини? Я так розумію, що це про Boeing йдеться, правильно? Так, да. Якщо ми говоримо саме про конкретний випадок, то тут мова може йти виключно тільки про літаки корпорації Boeing, адже в принципі всі літаки вони підпадають до регулювання так званих товарів подвійного призначення, які вимагають відповідних погоджень держави і органів держави, яка їх продає в службах спеціального експортного контролю. Ось і в принципі це єдиний, напевно, механізм, який може змушувати тих чи інших партнерів все ж таки дотримуватися і виконувати санкції, адже невиконання або порушення даних умов може призвести до накладання санкцій на саму Туреччину, тобто ускладнити можливість експлуатації літаків Boeing самої Туреччини у разі недотримання відповідних вимог. Чому журналісти кажуть, що Росія по суті вкрала ці літаки в американців? Так, якщо говорити конкретно про ці літаки, то маємо розуміти, що мова йде про близько 500 літаків. Ось загалом західного виробництва більше 800 Росія експлуатувала. Ось більшість літаків були зареєстровані на Бермудах, належали відповідно лізинговим компаніям. Ось, але в принципі, спочатку повномасштабної війни Росія насильно перереєструвала всі ці борти в своєму реєстрі авіаційних повітряних суден. І в принципі, більшість лізингодавців ідуть ті чи інші судові розбирання. З точки зору можливості повернення літаків, адже лізингодавці вони не зацікавлені, щоб ці літаки фактично були вкраденими. Вони зацікавлені, щоб вони експлуатувалися відповідно до вимог заводу виробника для того, щоб дотримуватися всієї регламентної роботи. Адже після того, як ці літаки продовжують експлуатувати Росія в незаконний спосіб, тобто не маючи належних ліцензій, центрів обслуговування, фактично ці літаки далі в світі нікому не можна буде передати, бо вони будуть літаками такі, що експлуатувались з порушеннями безпеки, і жодна нормальна західна корпорація страхова ніколи не застрахує такий літак. 500 літаків – це великий удар для Росії буде, якщо вони не зможуть принаймні до Стамбула, там, чи до Анкари, чи до інших міст турецьких літати? Да, ну якщо ми говоримо про 500 літаків, то насправді це досить значна частина. Це фактично третина всього авіаційного флоту Російської Федерації. Ось, ну але ми маємо розуміти, що якщо вони не будуть літати до Туреччини, то все ж таки вони там збільшать свої рейси в напрямку Азії та Близького Сходу. Ось якщо ми говоримо взагалі про польоти до Туреччини, то тут мова йде все ж таки не про стільки польоти напряму до самої Туреччини. Тут в першу чергу мова йде про так звані трансферні рейси, тобто використання Туреччини як хабу для польотів до країн Європейського Союзу. Ось попри те, що пряме авіасполучення між Росією і Туреччиною закрите, між Росією і Європейським Союзом є закритим, в принципі, прямої заборони на польоти росіян на сьогоднішній день немає, тому, звісно, вони використовують Туреччину як один з найзручніших хабів для польотів до європейських країн. Багато турки заробляють на таких польотах? Ну, в принципі, якщо ми говоримо про досить таке велике суттєве збільшення перевезень, то насправді заробляють тут дві сторони. Це турки і, звісно, ті російські авіакомпанії, які літають, в першу чергу мова йде про Аерофлот. Ось із закриття можливості прямих польотів російських авіакомпаній до ЄС вартість квитків дещо зросла. Ось тому тут мова може йти про дуже маржинальні, дуже економічно ефективні маршрути. Ось обліт мінімальний насправді є, якщо летіти через Туреччину. Ось і тут заробляють безпосередньо і турецькі авіакомпанії, і звісно, російські авіакомпанії теж в цьому плані не відстають. Крім того, якщо ми говоримо про такі польоти до Туреччини, то навіть
Ми бачимо, що розмова щодо введення заборони на продажу російських компаній, мова йде, що не тільки стосується самих заборонів, мова йде про те, що можуть використовуватися такі польоти, в тому числі для часткового ремонту або отримання запасних частин для літаків. Тобто це фактично спроба обходити санкції. Ну, якщо говорити про транзитні рейси там чи пересадкові рейси через Туреччину в Євросоюз, як мені видається, це здебільшого саме аеропорт Стамбула, хоча Анкара теж, мабуть, може бути. Буде Туреччина пручатися, аби все-таки залишити росіян у себе, ці російські авіакомпанії? Тут можемо зробити висновки? Ну, дивіться, ми можемо подивитися, як в перспективі було раніше. В принципі, Туреччина завжди намагалася для себе знайти максимально вигідні економічні позиції. В принципі, один з таких, напевно, великих випадків це був і раніше накладення санкцій на Туреччину через купівлю комплексів С-400 в Російській Федерації. Крім того, Туреччина, в принципі, не забороняла проліт через її повітряний простір російських літаків. Вона виступає таких стоїть з точки зору і реалізації зернового коридору, теж на цьому дуже непогано заробляє. В тому числі вона, в принципі, є одним із хабів для транспортування, перевезення російських енергоресурсів. Це стосується газу, стосується нафти. Тобто, швидше за все, буде досить складно західним партнерам впливати на Туреччину, тому що вона бачить величезну економічну доцільність в таких діях. Ви знаєте, мені от час від часу на Ютубі чомусь вилазить реклама нерухомості в Туреччині, такою, що, знаєте, цією мерзенною російською з цим мацьковським акцентом. Чомусь не знаєш, що як це, до речі, поміняти, аби воно не вилазило. Я так розумію, що зараз Туреччина це, знаєте, такий розплідник російськості стає. Окрім рейсів, вони тут туди концентровано якби й зупиняються там. Це добрий прибуток для держави. Туристична галузь, там оренда нерухомості, купівля. Чи це я трошки нагнітаю, перебільшую зараз? Ваші думки які? Ось, ну дивіться, тут все ж таки необхідно розрізняти. Є питання пов'язане з туризмом, тобто це короткострокове перебування, що якому дуже зацікавлені, як правило, місцевий бізнес, туристичні компанії. Вони на цьому заробляють. Якщо ми говоримо про довгострокову оренду, тобто тут насправді вже туристичний бізнес набагато менше виграє, тому що такі люди, як правило, вони вже не стільки зацікавлені в туризмі, скільки в організації свого постійного проживання або перебування. Тобто це довгострокова оренда, яка в принципі, приносить прибуток в першу чергу лише рантьє, тобто власникам тієї чи іншої нерухомості. І, в принципі, з публічно доступної інформації, навіть в деяких туристичних містечках Туреччини були ті чи інші скандали, пов'язані з тим, що якраз через великий наплив російських цих тимчасових або постійних мігрантів призвів до значного здорожчання загалом оренди житла в тому чи іншому місті. І це, звісно, стало негативним фактором для самих турків, які живуть і працюють в цих містах. Ну, слухайте, хотіли водитися з росіянами, тепер маєте наслідки. Ну, це ніхто не приніс. Кого кликали, того і маєте. Щодо, ви згадували про те, що ці польоти, наприклад, до Стамбула чи до Анкари, вони ще можуть бути помічними для росіян у плані ремонту літаків. Чи правильно я розумію, що всі російські літаки зараз, по суті, вони є небезпечними для польотів, тому що компанії-виробники, вони не контролюють там якість ремонту, там не доставляють спеціальні деталі, запчастини, які потрібні. Ми пригадуємо цю комічну історію з сербським літаком Air Serbia, який полетів туди, а назад уже не може вилетіти, тому що запчастини нема. Хоч бери та й тягни його дорогою, називається. Да, ну дивіться, тут насправді ситуація досить складна, тому що з однієї сторони є міжнародні вимоги, і в принципі Росія тут на так звану червону карту, тобто говорить про те, що Росія знаходиться в найгірших країн з точки зору безпеки польотів, тобто якість рівень забезпечення безпеки польотів на сьогоднішній день в Росії є на з найнижчих в світі рівнів. Тобто це дуже небезпечна країна з точки зору взагалі їх літаків і безпечності польотів. Бо з іншої сторони, якби право забороняти польоти навіть для таких країн, які мають там дуже низький рівень безпеки польотів або не мають тих чи інших документів, це в першу чергу якраз відноситься до права кожної окремої країни. Тобто кожна окрема країна може самостійно приймати рішення, дозволяти чи не дозволяти до своєї країни літати тим чи іншим літакам. Ось ті країни, на території або повітряному просторі яких пролітають, такі дійсно мають право вимагати або забороняти таку експлуатацію. Ось, але ми розуміємо, що польоти Російської Федерації до Туреччини, як правило, не вимагають прольоту других країн. Ось, тобто, тут все ж таки все в руках Туреччини. Тобто Туреччина, пускаючи російські літаки, підтверджує, бере на себе всю відповідальність, в разі, якщо такий літак впаде на голову їхнього громадяна.
Цим зрозуміло, власне, я ще хочу зрозуміти. Тобто тут, дивіться, кожен, хто купляє квиток там на борт російської авіакомпанії, він має розуміти, що він може і не долетіти. Але це його вибір. Абсолютно вірно. Тобто це основний висновок для них. Зрозуміло, що москалі то хай ризикують, але іноземці мають добре задуматися над тим, перш ніж купувати цей квиток. Так, звісно. І якщо ми говоримо про польоти, то вже питання справді з двох сторін. Не тільки польоти росіян до європейських країн. Насправді і російські авіакомпанії, і турецькі, які в цьому в принципі допомагають росіянам, вони в принципі також забезпечують трафік і польоти громадян Європейського Союзу до відповідних міст Російської Федерації, до яких виконуються польоти з Туреччини. Цікава цифра, теж хочу її з вами обговорити. Потік російських туристів до Євросоюзу і до Європи в торік впав на 90%. Ось така цифра наводиться. Спеціальний є сайт, який моніторить, власне, ті всі дані. Все через, кажуть, логістичні труднощі. А на вашу думку, тут більше через те, що долетіти дорожче стало? Чи все-таки країни Європейського Союзу стали прискіпливіше ставитися до тих, кому вони видають візи? Тому що є Балтика, є Фінляндія, які закрили кордони, але є і ця, який господи, Австрія, яка з радістю видає всі свої візи, є Німеччина, яка вічно так щось туди-сюди в цьому плані хилітається. Так, ну дивіться, якщо ми говоримо взагалі про міжкордонні ці перевезення, то звичайно авіація є найшвидший, найзручніший спосіб добратися до необхідної точки, але теж такі країни, які межують з наземним кордоном, ключовим якраз джерело цієї переміщення все ж таки є автомобільний та залізничний транспорт. Тобто, звісно, цю основну статистику все ж таки робить не авіація, робить залізничний та автомобільний або наземний транспорт. Ось і звісно, ускладнення логістики, підвищення вимог щодо підтвердження документів. Деякі країни взагалі Балтії ввели заборону росіянам відвідувати країну з туристичною метою. Ми розуміємо, що попри те, що в принципі велика кількість росіян використовували країни, сусіди, які входять до Європейського Союзу, там звісно не стільки з туристичною метою, а стільки для того, щоб потрапити в Європейський Союз, а далі вже по безвізовому фактично режиму по всій Європі переміщуватись, куди їм необхідно, або використовували, наприклад, саме аеропорти Балтії для подальшого перельоту всередину Європейського Союзу. Тому цю статистику, як ми бачимо, на першу чергу показує, що дуже сильно зменшилися саме ці прикордонні або транскордонні переходи. Ось крім того, ми маємо розуміти, що Росія та з країн, які, як правило, процвітає так звана контрабанда, ось так званий сірий імпорт, тобто велика кількість росіян з прикордонних містечок з тими ж країнами Балтії, ось вони використовували свої закордонні паспорти фактично для того, щоб так званим малим рухом переміщати ті чи інші товари в обхід митного законодавства або до території Російської Федерації. Перш чергу це мова йде про товари з високою доданою вартістю. Це макбуки, це айфони, це комп'ютерна техніка, це інші речі, які в одиничних випадках з великою частотою майже щодня переміщували в тому чи іншому напрямку. Ось, якщо ми говоримо про переміщення з Російської Федерації, то, як правило, звісно, мова йде там про товари, які в території Європейського Союзу, як правило, мають високу вартість. Тобто це там різні цигарки, це інші якісь, можливо, коштовності. Ось, і все це, як правило, використовується так званого милого руху прикордонного. І, звісно, ці основна частина людей на автомобільному транспорті або на залізничному, вони робили. Тобто ми можемо говорити про те, що через введення обмежень і заборони значно зменшилась можливість такого заробітку росіян, які на цьому жили. Авторитетна організація «Європа без бар'єрів», також вони моніторять всі ці процеси, як видають, зокрема, москалям візи, теж кажуть, що насправді процес їм, москалям, утруднився добряче. Тобто ніхто не каже, що повністю Євросоюз не видає ці візи шенгенські, але тепер до року, якщо говорити про терміни, і терміни розгляду значно довшими стали. Ну, крім того, плату збільшили. Ще одне таке кубло, яке було для росіян на час їхнього відпочинку –
це єгипетські курорти, туристичні міста. Перед Новим роком низка ЗМІ повідомила про те, що польоти туди теж можуть стати важкими для росіян, оскільки повітряний коридор через Йорданію, наприклад, закривається, там є претензії до прописки літаків російських і треба облітати. Знову ж таки, це логістика, це дорожче. Можемо ми говорити про те, що звільняється Єгипет теж від російських туристів, чи поки що це поспішно? Поки що це занадто рано, тобто маємо розуміти, що навіть якщо відповідний простір дані буде закритий, все ж таки ще залишається можливим маршрути для прольоту. Ось. І крім того, ми бачимо, що навіть попри польоти, наприклад, деяких європейських солиць прямі, вони все ж таки Росії виконуються. І те, що не починається в деяких випадках літати 1,5-2 години, це їх не зупиняє. Тобто, якщо ми говоримо про польоти, то Єгипту, то навіть там облітки додаткових 20-30 хвилин, в принципі, сильно не буде впливати там на можливості таких польотів. Дійсно, це трошки підвищить вартість самого авіаперевезення, там, можливо, на 5 або 10% від вартості. Але все ж таки Єгипет, він залишається теж одним із топ-напрямків саме для чартерного бізнесу російського, адже, в принципі, це той клас рівень відпочинку, який для росіян став фактично культовим. Ну і відповідно ще Азія відкритою залишається, наскільки я розумію. Там взагалі жодних обмежень немає для росіян. Чи все-таки якісь країни готові не бути там, не вважати росіян бажаними гостями? Ну, ми бачимо, що насправді ситуація є різною, ось залежить від країни. Якщо ми говоримо про країни Європейського Союзу, то там досить жорстка і вивірена позиція, але при цьому все ж таки є певні періодичні виключення, такі ми бачили на початку в Німеччині, але потім все ж таки тиск громадськості і суспільства змусив їх правильно відреагувати на реалії нові в світі. Ось, але, наприклад, велика кількість країн, в першу чергу мова, звісно, йде про Близький Схід, про Азію, про країни Африки, які дуже радо приймають росіян, дуже радо готові забезпечити їм можливості як безпосередньо польоті авіації, приймати їх тимчасових переселенців, туристів, розуміючи, що, як правило, їдуть, звісно, не ті люди, які не мають коштів, як правило, їдуть досить заможні люди, які шукають можливості відпочити або придбати якусь нерухомість в країнах, де гірше працює фінансовий моніторинг, де, в принципі, ніхто не буде задавати, звідки людина взяла гроші, наскільки ці гроші, в принципі, є легальними. І, звісно, все ж таки, не всі в країні у світі на сьогоднішній день намагаються дотриматися таких високих норм, кожен шукає якісь свої виходи. Ось, і в принципі, бачимо, це призвело до того, що велика кількість росіян сьогоднішній день перебуває в Дубаях, величезна кількість росіян перебуває в Туреччині. І в принципі, ми бачимо, що деякі країни пострадянського союзу все ж таки приймають росіян. Ось, але там уже ситуація буває по-різному. В деяких країнах все ж таки їх змушують знімати свої наліпки, зетки з машини, де навіть можуть і дати за це по обличчю. В інших країнах абсолютно ніхто ніяк не реагує, створюють ці можливості для нормального проживання. Ось, можливо, тимчасово, в тому числі навіть можливість обходити обмеження там на використання російських рублів в їх країнах. Ну, знаєте, такою ганебною поведінкою уславилася, на жаль, влада Грузії. Я не кажу, що вся країна, бо це саме стосується влади. І от ще одна тривожна новина, що Грузія може поновити прямі польоти із Росією. Український посол, але він поки в статусі не посла, а повіреного у справах України в Грузії, сказав в інтерв'ю, що якщо це трапиться, то є ризик того, що доведеться наших громадян звідти евакуйовувати, тому що це може бути просто небезпека з боку росіян, тому що там і так їх уже сотні тисяч, а ще як прямі рейси будуть, то це скільки їх туди припреться. Звісно, що владна партія Грузії зразу почала обвинувачувати там українського повіреного в спекуляціях, маніпуляціях, менше з тим. Ви бачите якісь ризики від таких прямих рейсів? Чи, в принципі, там потік і так великий і з пішохідного кордону йде? Ну, дивіться, маємо не забувати, що Грузія, напевне, все ж таки та влада, яка нинішня є, вона або забула те, що частина їх території залишається окупованою Російською Федерацією, і наскільки це для них взагалі є прийнятним продовжувати таку глибоку економічну співпрацю з країною-окупантом, фактично для них також, ось, напевно, забули. Тут питання все ж таки до їх громадян, наскільки їх влаштовує така влада, яка, в принципі, абсолютно нормально сприймає те, що їх країні не чхати там на частину окупованих територій, в принципі, жодним чином на це не реагує. Ось, з іншої сторони,
якщо ми говоримо там конкретно про Грузію, то маємо згадати, що навіть в перші місяці війни, тобто це весна-літа, Грузія розглядається як одна із трьох країн, яка допомагала Росії обходити санкції з точки зору якраз підтримки авіації і в тому числі підтримки деяких галузей оборонно-промислового комплексу. Якихось прямих доказів західними розвідками оприлюднено не було. Ось, можливо, ця ганебна практика завершилася, можливо, просто її більше приховали. Ми не знаємо. Ось, чи продовжує залишатися це питання стосовно використання території Грузії як умовно трансферного хабу для постачання і запчастин для так званого сірого імпорту, і в тому числі для підтримки їх оборонно-промислового комплексу, який робить зброю для вбивства українців. Ось, але, в принципі, такі розмови зменшились, тому тут мова може йти або все ж таки реакція західних партнерів змусила Грузію переглянути свої погляди на це питання. З іншої сторони, можливо, просто ці схеми були якимось чином переплановані або приховані. Ми, на жаль, не знаємо.